говоримо про бази даних і про взаємодію з Java. До реляційних баз даних найпопулярніші, які на сьогоднішній день є топові, це MS SQL, MySQL або MariaDB, PostgreSQL. Також сюди ще можна віднести IBM DB2 і, звичайно, що можна сюди віднести Oracle бази даних. Для студентських цілей можна використовувати Oracle Express Edition. Він трошечки легший, але з мого особистого досвіду в роботи в проєктах PostgreSQL показує себе набагато краще. Це опенсорсна база даних реляційна, і вона набагато гнучкіша, набагато функційніша, на мою думку, суб'єктивну думку. Ось, і от така от думка. SQLite як база даних, це база даних у файлі. В ній відсутні розмежування прав доступу різні, тобто там немає ролей, немає можливості розмежовувати права доступу там по таблицях, по стовпцях, на читання, на запис. І ви працюєте фактично з локальним файлом. Там відсутній якийсь там порт. По суті, ви працюєте з локальним файлом. Якщо говорити про ці бази даних, от які тут перелічені, всі вони є наявні в хмарах також. Є такий сервіс, який називається AWS RDS. Можете подивитися в мене попереднє відео, по-моєму, за якийсь попередній чи позапопередній рік є використання MS SQL і Amazon RDS. RDS розшифровується Relational Database Service. AWS – це Amazon. Це хмарний сервіс, який надає оці всі бази даних. Фактично, для вас різниця як розробника не відрізняється нічим. Ви просто працюєте з тою самою базою даних, просто вона знаходиться у хмарі. Тобто повністю ваша програма може мігрувати з локальної бази даних в хмарну. Тобто відмінності між тим нема. Аналогічний сервіс надає Google Cloud Platform, тобто Google Хмари. Тільки там, ну, якщо AWS надає оці всі бази даних, ну, по-моєму, DB2 не пригадую, в RDS є і Oracle, є, ну, MS SQL точно є, MySQL є, Postgre є, здається, є Oracle також, а от за IBM, здається, є, от не впевнений, не пригадую на сьогоднішній день. Тому що тут питання ліцензійних обмежень. Google Cloud Platform має ось цю базу даних і оцю базу даних, яку можна використовувати в хмарі. Тобто, по суті, ідентичні сервіси. Microsoft в хмарах також щось пропонує, але я з Microsoft Azure не працював, тому вам нічого говорити не можу. Працював з Google Cloud і з Amazon. Фактично, по роботі стикаюся в більшості з Amazon, ну і була робота з Google Cloud. Ось, от перед вами є такі от бази даних. Ви вибрали, що ви хочете працювати з MySQL. Зразу скажу, коли ви створюєте і працюєте з базою даних, бажано мати якісь підручні засоби, які будуть допомагати вам з нею працювати. Тобто неважливо, чи ви DevOps, чи ви розробник Java, Python, неважливо, яка мова програмування, якщо ви працюєте з реляційними базами даних, мають бути ще якісь супутні інструменти, які дозволять вам зручно працювати з тою системою керування баз даних. Тому я рекомендую вам деякі інструменти. Зокрема, це такі інструменти, як, звичайно ж, базові утиліти, такі як MySQL CLI, тобто консольний інтерфейс командного рядка, Command Line Interface. Клієнт, типовий клієнт, якого я от запустив, до якого я можу звернутися в своєму середовищі Linux. Ви аналогічно, тут вказується ім'я, тут вказується мінус P, що воно буде записувати пароль, ще можна вказати мінус H і отримати інші параметри. Ну, от давайте я вам просто захочете, кого зацікавить, то ви просто візьміть, наберіть man MySQL, якщо це ми говоримо про Linux. І він вам виведе, бачите, Command Line Client. І він вам виведе головні параметри, які воно приймає для роботи. Тут є дуже багато різних параметрів. Зараз ми з вами просто використовуємо базові такі параметри. Це ім'я користувача. Навіть не вказуємо ні бази даних, ні хоста. От, зайшли, ввели пароль, який бажано не забувати і пам'ятати.
І можна далі використовувати, зокрема, типові SQL-команди. Зразу зазначу, що, наприклад, якщо ви працюєте з оболонкою PostgreSQL, то вона має дещо інші відмінні синтаксис, і тут треба просто, якщо ви пересідаєте хоча базовий SQL ви знаєте, але ви хочете перейти, наприклад, мігрувати вашою програмою з MySQL на PostgreSQL, з певних там причин ви подивилися, що технічно у вас там якісь нюанси не влаштовують, або особливості транзакцій, або там якісь особливості функціоналу, який там, можливо, є ширший в Postgres'і. То ви в такому випадку бажано би собі, щоб знайшли щось отаке на кшталт чіт-чіт, якоїсь підказочки, в якій будуть там основні команди. Ось, тому що вони, наприклад, будуть відрізнятись. От, до прикладу, я набрав команду show databases, воно показує бази даних, так? В оболонці Postgre ви будете робити slash d. От вона відобразить вам бази даних. Ну, і так далі. Там аналогічні. Просто їх, ну, тут вже кажу, з чим працюєте, з тим будете стикатись. Значить, перший інструмент, як я написав, це інструмент MySQL CLI. Другий інструмент, який я не можу не порекомендувати вам, це є програма Dbeaver. Дуже зручна програма. Я навіть вам скажу, що Community Edition вам цілком вистачить. Вона є зручна, нею користуються, я дивлюся, дуже багато моїх колег, які працюють професійно. І, власне, програма Dbeaver, на мою думку, дуже, дуже є така практична, практичний і хороший універсальний засіб для роботи з базами даних. Ось він перед вами є. От він виглядає таким чином. Ну, апгрейдити зараз ми його не будемо. В нас з вами є Dbeaver. Він сам створений на основі середовища Eclipse. От, як Cloud Platform, такий інструмент. І що найцікавіше, коли ви захочете додати сюди якусь базу даних, з нею працювати, тут їх дуже багато. Зверніть увагу. Тут є також бази даних, які є не SQL бази даних. От бачите, є SQLite, Postgre, MySQL, Oracle, DB2, H2, MariaDB, MS SQL Server, потім Apache Hive, це вже Big Data взагалі, Apache Ignite. Потім в нас тут є ClickHouse. ClickHouse – це вже також нереляційні засоби. Можна працювати просто з CSV файлами. Можна працювати з Amazon Athena, також сервіс Amazon. Також це є такий вже трошки Data Warehouse інструмент. Ось. І у вас є доволі таки багато різних зручних. От, MS Access, MySQL різних версій, до речі, Neo4j. Ну, тобто все, до чого є, скажімо так, до чого є така річ, до якої ми зараз дійдемо, що називається JDBC, Trino, це також інтерфейс для роботи з Big Data, Solr, це також нереляційні інструменти, Vertica. Це все є засоби, які дозволяють вам доволі зручно працювати з різними базами даних і з підсвіткою синтаксису, ну, доволі такий зручний інструмент. Я рекомендую просто його, Dbeaver. Його можна скачати, Community Edition вам цілком вистачить. Просто в такій платній версії там більша кількість баз даних, можливо, нереляційних, які такі дещо специфічніші. Ми з вами йдемо в IntelliJ IDEA, в якій ми створюємо новий проєкт. Цей проєкт ми будемо створюючи, будемо обирати з вами Java вибираємо, але будемо вибирати з вами Database Demo, проект буде називатись. Java 17. Build System. Беремо знову ж таки Gradle. І можемо там вказати UA, Group ID. Ну, це воно суто впливає на систему збирання Gradle. Gradle – це система автоматичного збирання проекту. Кажемо create.
Маємо почекати декілька хвилин і звертаю вашу увагу, що ваш проект, який у вас буде створений, згенерований, він буде мати певну структуру. То я заберу. Він матиме певну структуру. Ось цей проект, він тільки ідеєю, IntelliJ ідеєю відкривається. Зараз ми Setup JDK і кажемо, що ми ставимо тут 17-ту версію. Ось перед вами є структура проекту. Зверніть увагу, є в папці проекту папка src, це директорія з вихідним кодом. Потім є main, це головні файлики. Потім йде Java, що це є, використовується мова програмування Java. А потім вже йде наш пакет, проект. Ну, от така от ідея. Головний файл для збирання – це build.gradle. От його структура. Plugins – це інструменти, які використовуються. Тут може бути, наприклад, плагін Scala, це якщо ви пишете код на скалі. От. Може бути якийсь інший плагін, Kotlin і інших мов програмування. Не обов'язково взагалі Java-орієнтованих, тобто тих, що працюють поверх віртуальної машини Java. Це можуть бути абсолютно інші проекти на інших мовах. Група – це просто ідентифікатор групи. Ну, до речі, немає стосунку до пакетів. От. Версія, ну, по замовчуванню, це перша версія snapshot, тобто це не реліз, а snapshot. Ну, є поняття реліз, це коли вже є готова версія програмного забезпечення, а є snapshot, це щось таке проміжне. Тут є репозиторії, звідки отримувати пакети для встановлення. Maven Central. Я ж вам кажу, що ви використовуєте, нагадую, такий сайт, який називається mvnrepository.com. І оце mavenrepository.com, оце, власне, і є оцей Maven Central. Оце він і є. Тобто ця система з автоматичного збирання лізе на оцей сайт і в залежностях викачує те, що все, що ви сказали, саме з того сайту і саме такої версії, яку ви захотіли. Отут, щоб ви зрозуміли, що таке Group ID. От коли ви кажете тут в залежностях, що вам потрібна якась залежність, то оце є Group ID, а це назва проекту. Тобто в рамках одної групи може бути багато різних проєктів. Ось. Нас зараз буде цікавити з вами в залежностях MySQL. Тому ми ось тут в Maven Repository набираємо MySQL. І тут що таке MySQL? Значить, MySQL це в нас, давайте подивимо щось останнє новіше. Connector J. .8.0.33, бачите, MySQL. В нашому випадку MySQL версії якої? 8.0.27. Ну, то, в принципі, воно цілком вистачає. А оцей файлик в нас що має? Ну, давайте подивимось. Ага, бачите, артефакт was moved to. Тобто, використовуйте, будь ласка, ось цей. Так і вказано. Ми йдемо сюди. Зверніть увагу, тут же в мене є середовище, яке би я використовував, збирання автоматичного. Я казав вам, що використовуємо Gradle, і ось тут є вкладочка Gradle. Може бути Maven, Gradle Short може бути, якщо це Kotlin, може бути Scala, це SBT. Ну от я беру, бачите, Gradle є довгий формат. От давайте подивимося в наш, бачите, тут є короткий формат запису. Все через дві крапочки, і отак. А тут є от довгий формат, тобто пишеться implementation group, щодо пишеться група, ім'я, версія. Короткий – це коли у вас є implementation, а тут записаний тільки оце все через отаким чином. Ми копіюємо ці речі сюди, вставляємо в цей файлик. Бачите, от я вставив то, що звідти з того сайту. Потім отут в куточку, бачите, слоник з таким колом зі стрілками, ми клацаємо по ньому «Оновий, будь ласка, зміни, врахуй», щоб Gradle врахував ці зміни. Він їх враховує. Що означає, що відбувається на фоні? На фоні йде завантаження необхідних для його роботи пакетів. Ось це було завантаження показано тут, а в External Libraries у вас з'являться ті пакети, які ви щойно завантажили. Ось він є. Бачите?
MySQL. От в залежностях з'явились ці пакети. Можна забрати оці зайві пакети, це тестування, ми зараз ним не займаємося. От дивіться, якщо я їх закоментую, оновлю, то в мене в залежностях залишиться тільки MySQL, ну і він залежить від такого пакету, як Protobuf. От, будь ласка, бачите, дві залежності, крім самого JDK, ще у вас дві залежності. Тобто система автоматичного збирання слідкує за цими залежностями за вами. Ну, оскільки тут є якісь тести, і тут може щось залежати від цих тестів, зокрема, використовується також отака річ, як JUnit Platform, тобто Jupyter, ну, система автоматичного тестування. Ми просто все ж таки включимо їх, щоб у нас це все, ну, шаблон, який використовує ідея стандартний, він не поламався. Можна, звичайно, це все викинути без жодних проблем. Отже, в нас є такий проєкт. Заходимо в main, можемо клацнути просто run. І наша програма з вами завантажилась. Так, тобто вона працює, відпрацювала, написала Hello World. От вона, значить, є, працює в нас. Ми з вами зараз розпочнемо з того, що почнемо створювати базу даних. Напевно, ми зараз створимо якусь базу даних, яка буде називатись... Давайте я, ну, по-перше, давайте так. Перший важливий нюанс. Робота з базою даних відбувається не просто так. І що ж ми з вами завантажили? Завантажили ми з вами не що не інакше, як. Давайте покажу отут принцип, загальні принципи. Є ваша програма. Або давайте намалюю вам це. Принцип змалюю, щоб він був очевидніший, зрозуміліший. А якщо ви зрозумієте, як воно працює, то у вас далі виникати якихось особливих запитань, чому саме так, а не інакше, ну, виникати не буде. Ось. А якщо якісь запитання є, будь ласка, пишіть їх в чат. Я малюю ось тут, зображаю загальну схему. Оце є ваша програма на Java. Оце є сама база даних. І ви хочете якось з нею взаємодіяти. Значить, по суті, що собою являє ця база даних? База даних – це програма, яка працює по мережі, ну, за винятком SQLite, бо це файлова база даних. Це програма, яка працює по мережі. Це означає, що вона працює на якомусь хосту, тобто на якомусь вузлі мережі. Тобто він має і адресу, або адресу, ну, і адресу має і ім'я якесь, і має порт. Тобто це дві таких ключових особливості, які тут є. Два. Ви працюєте з мережевою базою даних, ну, як Postgres, MySQL, ви маєте, і бажано його, головна річ тут не забути, це мати username і password. Їх також пам'ятати. От, і що цікаво, що все разом, ось це ім'я користувача, пароль, хост, порт, вони можуть формувати URL. Ну, краще за все пароль десь там не вказувати в URL, так? Але от загальна ідея є така. Є ця програма. Ну, відповідно, виникає ще одне питання. А по якому протоколу вони спілкуються? Тобто, як вони між собою комунікують, ваша програма? То тут зрозуміло, що є SQL, так? База даних розуміє SQL. Але питання в іншому. Як передавати ці SQL-команди по мережі? І от для передачі таких команд по мережі в Java використовується технологія, яка називається JDBC. Це є універсальна система драйверів,
яка дозволяє вам дуже просто і легко, змінивши драйвер, змінити і саму базу даних, причому не модифікуючи самої програми. Єдиний нюанс, який може бути, це SQL-діалекти. Кожна SQL-мова, кожна SQL-сервер баз даних, на жаль, має свої діалекти. І якщо ви візьмете літературу по MySQL, по PostgreSQL, SQLite, по MS SQL, то ви, на жаль, будете розчаровані тим, що не завжди розробники слідують повністю всім вимогам стандартів SQL. І іноді виникають якісь нюанси. Тому тут вже от це вже лежить на вас. SQL – це ваша задача, а от взаємодія з базою даних, вона вас не стосується в принципі. Оце JDBC, оце є так званий Java Database Connectivity, розшифровується як... давайте я напишу тут. Java Data Base Connectivity. Це є відповідь світу Java на технологію, яка використовується компанією Microsoft. Запропонована була колись давно, але вона, технологія ця просто була запозичена і використана в багатьох вирішеннях. Називається ODBC. Open Database Connectivity. Це від Microsoft ідея. В світі Java є Java Database Connectivity. Дуже часто, коли працюєте там з Python, ви можете використовувати ODBC драйвер. От в Java використовуєте JDBC драйвер, тобто скорочено JDBC. І те, що ми з вами витягували в цей проект, оцю залежність, яку ви щойно бачили, це якраз і є JDBC драйвер. Оце він і є. Ось. Тобто драйвер у нас вже з вами в програмі є, програма вже знає про нього. Наступне питання. Нам потрібно з вами якимось чином організувати взаємодію з базою даних. І зараз ми створимо цю базу даних, щоб я, можливо, не створював, давайте так, create database. Зараз буду сам нагадувати собі. База даних, давайте назвемо її... Давайте просто хай буде одна табличка, назвемо її FIS. Тільки там, от давайте зараз отут маємо відкриваємо нашу шпаргалку і дивимося, тому що там можуть бути трошечки... Це в нас, значить, будь-яка, давайте так, будь-яка мова, ну, взагалі SQL, він має підвиди, які називаються Data Definition Language, Data Manipulation Language і що ж там, які називаються. Data Definition – це якраз і є, власне, наскільки я пригадую, це в нас і є команди по створенню User Find, Show Variables, Delete Group, Create Table, Select Database. О, Create Database, ну, в принципі, правильно ніби створював першого разу. Давайте попробуємо ще раз. Database, ну... Звичайно, гарно. Значить, база даних є, створилась, так? Show databases. Ось є база даних. І є в нас база даних, яка називається FIS. Далі ми візьмемо з вами для паралельності Dbeaver. Зв'язок з базою даних. Маємо MySQL. Next. Localhost, database, FIS, ім'я користувача Андрій, пароль тут спеціально, зараз ви його і так побачите, сервер таймзон ми не зачіпаємо, test connection, кажемо. Бачите, запитує зразу мене, завантажувати драйвер бази даних? Завантажувати. І зараз зараз Dbeaver сам з'єднався з Maven Repository і викачав цей драйвер. Окей.
Тобто з'єднання, як бачите, пройшло connected, успішно. Аналогічну річ ми зараз з вами попробуємо зробити з... Так, тільки зараз десь... А, от є FIST база даних, ось вона є. База даних в нас... База даних є, ось вона FIST. Таблиць тут нема ще жодних, як бачите. Далі давайте створимо таблицю типовим способом. Давайте створимо таблицю, яка буде називатися createTableStudent. Ця табличка буде в нас мати такі поля, як ID, це буде int, в нас буде name. Я от не пам'ятаю, тут тип string є чи нема, зараз нагадаємо собі. Або давайте так, first name. Last name. Ну, varchar там точно є, але ми зараз спробуємо з вами. І там, наприклад... Enrolled. Давайте так. Date of birth. Ну, зрозуміло буде, правда? Зразу починаємо. String воно не знає, що таке. Давайте зробимо тоді йому varchar. 20 і ще раз 20. Тобто ми з вами тільки щотку базу даних треба було б вибрати use FIS, так, і потім ми кажемо createTableStudent. Так, ні. Чекайте, ну я же ж... О! Все, є. Історія команд тут трішечки відрізняється. Отже, в нас є describe, зараз скажемо, і, будь ласка, student. База даних в нас є. Можна було ще вказати, що щось на null, можна було вказати default значення і так далі. Тобто в нас є якась таблиця. Подивимось, звичайно, сюди в dbeaver. Отут є функція така, яка називається refresh. Оновлюємо дані і бачимо, що в нас є таблиця student. Оця табличка є тут, відображається. Тепер наша задача з вами буде полягати в тому, щоб з'єднатись з базою даних з нашої Java програми. З'єднання з мережевою програмою також передбачає те, що ми маємо відкривати його і в кінці завершувати. І в нас буде вже тут опрацювання. Зараз покажу вам. Ми маємо відкрити з'єднання. Що цікаво, коли ми працюємо з вами з базами даних, ми використовуємо такий пакет, який називається Java SQL. Ось він є. Відповідно, я підняв, відкрив з'єднання, connection. І тут вже треба буде сказати, звідки ми цей connection будемо отримувати. І зараз я вам цей приклад продемонструю. Ми з вами будемо використовувати Driver Manager. Є такий клас, який називається Driver Manager. Потім ми звертаємося getConnection. І тут починається найцікавіше. Тут має бути URL. JDBC URL. Я створю таку собі константу. Private
static final JDBC URL, яка буде містити наступне. Перш за все, private static final name username. В мене username це Андрій. Ви це вже знаєте. Тільки тут, звичайно, не забуваємо сказати, що це string. Далі ми вказуємо, що в нас є password. Оскільки це в нас навчальний матеріал, тому я, звичайно, вам пишу password. В реальному коді ви password взагалі ніде не пишете. Він у вас є змінне середовище. Є таке слово як password. Потім нам потрібно вказати host. В нас це є localhost. І можемо вказати також private static final int port. Порт у нас типовий 3306. Це порт MySQL, типовий стандартний порт. Тепер, яким чином наше JDBC connection, як він має виглядати? Перш за все, стандартно він пишеться ось таким чином. Пишеться JDBC, пишеться дві крапочки, потім пишеться MySQL, потім ми пишемо плюс, отут додамо, host name, далі ми вкажемо, що в нас має бути двокрапочка. Або. Тільки я стрінг маю тут написати. Хочете, можемо написати взагалі гарно, так красиво. Але ліпше доступно. Давайте так. Візьмемо. Хай верх візьме доступність, а дві крапочки, так, а потім піде в нас порт. Після порту ми не забуваємо додати знову backslash. І плюс. Тут же в нас буде йти. Оце ми зробили. JDBC URL. І ось тут ми з вами вказуємо, після JDBC URL, вказуємо з вами username і password. Тобто, для того, щоб отримати з'єднання з базою даних, ми робимо ось таку от річ. Що наступне нам потрібно зробити, це для того, щоб зняти оце почервоніння, нам потрібно сказати, що потенційно може виникнути SQL exception, тобто якась проблема взаємодії з базою даних. І цю проблему ми можемо тут опрацьовувати. Давайте я не буду писати, як правило пишуть print stack trace, прийнято писати, ми з вами можемо просто обійтись, можна так зробити, get error, давайте так, get message, можна написати ось так. І вказати наступне getMessage. І ну, ще можна вказати error код. Ще тут є error коди. Іноді, для чого це потрібно? Якщо у вас виникла якась виняткова ситуація, то цей error код дозволяє вам дуже швидко з допомогою там пошуку по довідковій системі знайти, що означає цей код помилки, і попробувати розпізнати, що ж він означає таке в вашому вас. Ми з вами маємо з'єднання. Тепер це з'єднання варто перевірити, що наша програма може з'єднуватися з базою даних. І тепер ми з вами зробимо, спробуємо з'єднатися з базою даних. Як це зробити? Дуже просто. Ми з вами, ну, найпростіше з'єднання, як можна перевірити з'єднання, це
Зразу вам кажу, може самі мені підкажете, а ну, є якісь ідеї. Маєте ідеї, як можна перевірити з'єднання? Якщо в базі даних навіть немає даних. Значить, відповідь, давайте я не буду довго затримувати вас. В цьому я зразу сам же скажу, ви робите... Значить, наступна річ – це зробити таку річ, це сказати statement. Тобто statement – це сам запит. Пишемо statement. Тобто отут буде записано, ось тут, власне, ваш SQL-запит. Зразу підкажу, щоб тест SQL Connection зробити, вам потрібно всього лиш зробити отаку команду виконати, як select одиничка. Ну, наприклад, select 1. В даному випадку ви просто вибираєте число, ну це абсолютно зрозуміла річ, або хочете, можете зробити select now. Now це означає зробити запит і отримати поточну дату. Отже, робимо statement дорівнює connection create statement. І потім, дивіться, це все я роблю в оцих круглих дужках. Тобто це означає, що ці елементи, такі як connection, вони мають закривати. З'єднання з базою даних закривається. Statement також закривається. Тобто, коли ви створили, ви його потім маєте закрити. І потім statement – це запит. Отут буде запит. Що ви робите? На запиті, от ви створили запит. Значить, дивіться, спочатку зробили, підняли з'єднання. З'єднання на основі передачі, куд з чим з'єднуємося і хто з'єднується. Створили це з'єднання. Потім statement, на тому з'єднанні створили оцей запит. Запиту сказали, виконай, будь ласка, ну, виконуємо execute query, виконати запит. І ми робимо test SQL connection. Ось він є. Але не маємо не забути, що його варто записати кудись. А записуємо його в таку конструкцію, яка називається result set. Результуюча множина. Я напишу його RS, назву його. Ось, оце ми з вами спробували з'єднатись з базою даних. Отут. І тепер дивіться, що if RS, по-перше, ми по ньому маємо навігацію робити. Next. Це ітерабельна структура даних. Тобто так, це вже є, от, давайте так, result set, це iterable data structure. Тобто по ній вже можна проводити ітерації. Без цього у вас будуть трошечки проблеми. Якщо є якісь результати, тобто дійсно, якщо щось повернув нам запит, то ми можемо вивести, давайте виведемо на екран RS, тобто з того result set, отримати int і звертаємося до колонки з номером 1. От, ну, в чому відповідь, в чому нюанс? Коли ви робите запит, от давайте так, от я тут є зараз в консолі. Де там є консоль моя? О. Я можу зробити select одиницю, так? Бачите самі, нічого тут не вивелось, всього лиш одиничка. Ну, можна написати то саме select now. Але що це означає? Це означає, що номер оцієї колонки, ну, вона має назву now. Ну, можна, звичайно, його написати as date, так? І воно тоді буде називатися date. Але в даному випадку, давайте так і зроблю. Оце буде, якщо select now... Не знаю, правда, чи воно інтерпретує коректно. Select одиничка. Що я роблю тут? Я просто беру і... Давайте так, одиничка. Беру перший стовпець. Якщо стовпців, перепрошую, якщо би стовпців в мене було більше, от там, де є select одиничка, то я би брав їх більше. Так, тепер поїхали далі. Ми маємо отакий запит. Ми його виведемо на екран, якщо в нас буде з'єднання, з з'єднанням все буде гаразд. Давайте так і напишемо. Run.
Запускаємо. Як бачите, connection is OK і в кінці є одиничка. У вас може виникнути проблема на цьому етапі. Яка проблема? Перевірте, будь ласка, що ви можете з'єднатися з базою даних, яким способом? Що ваша база даних працює не в режимі хоста, так? Тобто тільки на тому комп'ютері, на якому ви працюєте, а також вона підтримує мережеві з'єднання. Для цього ви маєте в конфігурації вашого MySQL сервера, зараз спробую показати вам, в конфігурації свого MySQL сервера ви мали би MySQL, у вас тут є такий конфігураційний файл, який називається MyCNF, от дивіться ще раз, ATC MySQL MyCNF, ви маєте вказати, що з'єднання має бути, чекайте, ага, MySQL Conf.D, Conf.D, так, зараз, це можливо, що... MySQL CNF. Зараз я таке знайду, бо я не пригадую, який конфігураційний файл саме використовується в даному випадку. О, є. Бачите, bind address. Тобто ви маєте включити, що у вас іде з'єднання, допускається з'єднання по порту і по IP-адресі. Тобто оці речі мають бути розкоментовані. От така от маленька особливість, щоб заставити ваш сервер працювати. Тобто він має прослуховувати порт 3306. Bind address, тобто це дозволяє з'єднання з будь-якої IP-адреси. По замовчуванню у вас працює воно, зокрема, в Unix-системах через сокет. І мережеві з'єднання не приймаються. Оце важливий нюанс, який треба пам'ятати. От, тобто я знайшов це в своєму файлі якогось тут, в вашому випадку воно може бути трішечки інакше. Може бути файл, який я пробував перед тим відкривати, от, наприклад, оцей файл, може бути отакий файл. Ось тому от така от особливість. Тобто наша програма працює, тобто з'єднання відбуваються. Тепер давайте попробуємо вставити туди якісь дані і попробуємо... Давайте зараз візьмемо, перепрошую, відкриємо не... Зробимо не оцей запит, а виконаємо тест Connection Query 2, запит номер 2. І тут я вже буду брати не getInt, а візьму і, наприклад, скажу get string. І бачите, я можу вказувати як ім'я колонки, так і її номер. Я беру column label і вказую, що в мене той column label називається date. І от зараз ми побачимо, що в нас виконається. Ну, воно інтерпретує його, там його можна як дату інтерпретувати, але, о, бачите, считалися в мене connection is OK і дата вивелась. Можна считувати, до речі, не як стрічку обов'язково, можна считувати як get date. І воно вже буде його розуміти як дату. Давайте ще попробуємо. Ось. Суто дату, а можна ще сприймати його як таймстемп. Не знаю, чи ви розумієте, яка різниця між таймстемпом, але давайте відкрию, запущу. Таймстемп, він трошечки інакше виглядає. О, бачите, тобто це в нас тут є час, година, дата і секунди. От таймстемп це вже суто формат, який не потрібно перетворювати, тобто стрічку не потрібно перетворювати в щось інше. Тобто це вже готовий таймстемп, з якого можна отримувати секунди, хвилини там і так далі. Оце вам так, приклад типовий. Тепер далі, йдемо все ж таки до якихось створення запитів, виконання запитів. Що ми можемо зробити з вами? По-перше, створення таблиці можна робити аналогічним способом. І зараз я вам покажу ці способи. Можливо, я просто маю підготовлені матеріали. Я певно, що не буду зараз набирати, щоб зменшити час. Просто їх прокоментую, щоб ще раз їх не перенабирати.
Яким чином ну, ще важливий нюанс. Коли ви створюєте базу даних, бажано використовувати команди, дуже схожі на ось такі. Це просто будуть кілька таких порад. Коли створюєте базу даних, от як коментар тут напишу. Я колись просто читав курси, і я зразу вам даю, це було в Khan Academy, то це, власне, є ось така от річ. І тут є, бачите, створюємо базу даних. Якщо не існує, тобто може бути таке, що база даних існує, це ім'я бази даних. Задаємо кодову сторінку обов'язково. UTF-8 MB4 означає, що буде підтримуватися кодова сторінка UTF-8. І collate це задає вам можливість порядку сортування. Саме отаким от чином, отака от стрічка у вас буде працювати. Тобто, коли ви створюєте базу даних, можна її виконувати таким чином. Якщо ви хочете створити якусь таблицю, ми з вами наразі створювали таблицю. В нас було створення таблички. Ми зараз створювали з вами таблицю студент, так? Зараз не будемо ускладнювати життя і створимо аналогічний запит, напишемо, який буде називатись. Create teacher statement. І ми з вами просто візьмемо готову вже. Так от, до речі, ми використовуємо з вами Java 17, відповідно, тут є багатострічкові літерали. Можна ними користуватись от таким от чином. Давайте я навіть так і зроблю. Трішечки воно зручніше виглядає, погодьтесь. І отут можна би було вставити. Тільки не датабейс, Create table, у нас буде там teacher. В кінці крапку кому не ставимо. Важливий нюанс. Create table student. І потім пішов ID, first name, last name і date of birth. От така от особливість. Можна там вказувати non-null. Якщо, наприклад, або якесь значення за замовчуванням, дефолт, наскільки я пригадую, і в нас буде не teacher, у нас буде teacher, і ще додамо тут просто можливо там якийсь position, посада. Можна було якийсь enum описати, ну я також не буду ускладнювати життя. 10. Ось така от ідея в нас. Тобто це є. Statement. Потім для того, щоб виконати його. Зверніть увагу, execute query повертає вам щось. Якщо ж ви хочете створити, давайте зараз ще покажу, як створювати з'єднання. Для того, щоб, ну, власне, створимо з'єднання, для того, щоб виключно виконати якісь data definition задачі. Тобто спробуємо з вами просто-напросто. От візьмемо те саме. Єдине, що тут ми напишемо execute update. Execute update. І тут задаємо не просто щось, а тут задаємо наш create teacher statement. Єдиний нюанс, що ми маємо зрозуміти, що
виконання цього запиту, воно повертає нам тільки кількість affected rows. Ну, що воно там змінило, ну, таке щось повертає. В кінці маємо обов'язково сказати catch SQL exception. Ну, єдине, що тут напишемо, що. Ну, давайте так, щоб не сильно. Ага, і все ж таки, доцільно оце ми тут таки закриємо. Оцей стейтмент ми виконаємо ось тут. О. О, є його, зробили affected rows. Єдине, що би бажано, create table if not exists. Тому що ми зараз будемо кілька разів виконувати, щоб в нас не було якихось особливих нюансів. Ми зробили з вами. Тут було в нас тест з'єднання, так, а тут у нас вже буде якесь виконання, створення. Тобто зверніть увагу. Я використовую ось такий от execute update для того, щоб можна було виконати запит, який по суті не повертає нічого. Ну, можна виконати тут sout successfully. Created і повернути оці affected rows. Ну, давайте попробуємо, виконаємо. Так, щось у нас no database selected. Власне, проблема в тому, що я не вказав базу даних. А базу даних варто вказати. І от оцей, давайте так. Оцей JDBC URL, правильно, це для того, щоб з'єднатися, це гаразд. Але ось тут, оцей JDBC URL вже має мати базу даних, і база даних в нас буде називатися. Додати в кінці напишемо FIS. О. Run. Тобто попередній запит. Так. Перепрошую, знову ж таки, не тут додаю. Не тут додав, треба її додавати ось саме тут. Run. Default value DOB. Давайте без default value. Давайте без default value або. Можна було ще щось задати, хай буде так. Можливо, синтаксисом нюанси. О. Successfully created 0. Бачите, тобто просто треба синтаксис нагадати, тут можуть бути нюанси з діалектом. І якщо ми подивимось з вами в DBeaver, зробимо тут refresh table, ми побачимо, що в нас з'явилася табличка teacher. І побачимо колонки, які є, ну тобто. Стопці в нас є, все є. Наступна задача це в нас зробити insert. Наступний запит, який буде в нас запитом, це буде insert statement. String insert statement. Так, insert statement. І ми зараз з вами напишемо insert statement. Давайте ми його протестуємо, що він працює спочатку. Подивимося teacher і кажемо insert into teacher ID first name last name. Ну можна щось не вставляти, бо тому що в нас є default null, можна якісь дані просто не задавати. І тепер values, і тепер вказуємо, що будемо вставляти. Якийсь там ID, наприклад, буде 0. A
там викладач. Date of birth напишемо now, щоб не ускладнювати собі життя. І position, позиція у нас буде... А, позицію ми не задаємо. Так, працює це чи не працює? Count... Правильно, дату я не задав. Не задав, має бути ще дата. Так, query OK, один row affected, дивимось select from teacher. Є в нас доданий користувач з позицією null. Отже, такий запит працює, оскільки в нас немає вимог унікальності, тобто ми не задавали жодних constraint, ми можемо спокійно взяти з вами і задати тут цей insert statement. У нас тепер запитання одне, як це все працює. Як його заставити працювати. Отже, спочатку вставили, потім вставляємо значення. Як і вставляти взагалі? Ну, оце от один з варіантів, це робити от таку саму команду, задавати execute query. Це один з варіантів. Це перший варіант, який може бути. Цей варіант не є найкращий. Кращим варіантом є використання іншого підходу, використання підходу такого, зараз я вам його опишу. Оцей варіант не є найкращим, але все ж таки нам частину запиту цього треба залишити, вказати, кого саме вставляти, так? А далі, замість того, щоб, єдине, що дужку одну ми пропусти, я пропустив, ми будемо з вами робити наступне. Ми будемо тут ставити так звані placeholder'и або порожні значення. Це так званий буде prepared statement. І оцю річ ви собі маєте запам'ятати, що отакий варіант запитів, вставок унеможливлює виконання атак типу SQL injection. Це один з найрозповсюдженіших типів атак на бази даних. Тому, будь ласка, собі оце запам'ятайте, що якщо вас запитують, який варіантом можна протистояти атакам типу SQL Injection, коли я пишу програмне забезпечення, я використовую так звані prepared statement'и в Java конкретно. Вирішення – це використання prepared statement. Зверніть увагу, тут у вас є просто statement, так? Create statement, а зараз ми будемо створювати з вами prepared statement, подивитися, що це таке є, воно не сильно відрізняється. Крім того всього, prepared statement, крім того, що вони протистоять SQL ін'єкціям, вони кешуються драйвером, ну, кешуються базою даних, тобто такі запити виконуються набагато швидше. Зверніть увагу, замість підставляння реальних даних, ми ставимо ось тут знаки питання, а вставляти дані ми будемо на етапі виконання самого запиту. І зараз я спробую, тут взяти і тут було створення, так, а тепер я знову ж таки беру аналогічне з'єднання, база даних та сама, тільки то, що тут будемо створювати create prepared statement. Create connection, prepared statement. Йому передаємо оцей запит, отакий, знаками запитання, стрічка знаками запитання, instead, давайте я його напишу, prepared statement. Prepared statement. Отже, ми його зробили з вами. І отут вже воно буде рівне не просто statement, а тут же можна написати prepared statement. Ось він є, також інтерфейс такий, саме такий інтерфейс. І тепер ми отут раніше вже трошечки будемо оцей prepared statement виконувати. Так, prepared statement, коли ми виконуємо, давайте так, ми будемо з вами, коли його вже виконуємо, ми робимо наступне. Показую ось тут.
statement, set, string. У нас там не string, у нас там що? Set int. ID-шка буде одиниця. Ну, тут давайте, можна не обов'язково, можна вказати просто ID, щоб вам було зрозуміло. В полі ID ми вказуємо, наприклад, одиницю. А хоча... перепрошую, помилку сказав вам. Ви маєте, перепрошую, ітерації, значить, дивіться, 1, 2, 3, 4, ось так. Вказуємо 1. Це означає в першу позицію вставити одиничку. Ну, хочете, вставимо, ID буде 100. Потім, наша задача вставити first name, set string. В другу позицію вставити, ну, наприклад, у нас є викладач, якого ви знаєте, Василь Яцишин, так? Василь. Далі, в третій позиції буде Яцишин, так? В четвертій позиції в нас там має бути date of birth. Set date. Четвертий параметр. І тепер тут нам потрібно передати сюди дату. Я зроблю це дуже таким способом new date. Або давайте так, local date now. І тут я от не пригадую, чесно кажучи, set date, вам потрібно передати сюди date, SQL date. Щоб отримати той SQL date в форматі оцьому, так і напишемо, Java SQL date дорівнює. От тут, щоб його перетворити в той формат, local date now. Зараз я гляну все ж таки в структуру. Ліпше через мілісекунди зробимо це. Зробиться так. In epoch second. Або давайте так. In epoch day. Це буде мілісекунди. Як мінімум воно має створитися. New Java SQL date. Чому такий date можна використовувати? Тому що якщо у вас використовується і date, який використовується в Java, тому що є ще клас Java util date, то от такий от формат. Ми отаке виконуємо. Після чого ми не забуваємо в кінці сказати statement, його ще треба виконати. Execute update. Після виконання такої операції у вас дані будуть вставлятися в вашу. От іде вставка. От давайте чітко подивимось, бачите. Це підготовка даних, щоб вставити їх, а тут давайте спробуємо виконати. От, successfully created, нічого не вивелось на екран, але ми зробимо з вами запит в teacher, і ми бачимо, що з вами, що у нас з'явився, але формат дати неправильний. Тут треба просто побавитись, тут не epoch day, а тут треба вказати правильну дату, правильну конвертацію. Ту... Ну, давайте тоді скажемо local time, ще треба local time вказувати. Local time now. І zone
Date time. Перепрошую, зон. Zone ID of. Ми з вами вже дивились, так, Київ, Україн, по-моєму. Воно мало би розпізнавати, хоча тут. Ага, zone offset. Offset. Off. От хай буде ось так. Або zone offset. Ну, тут буде зараз буде exception. Як той offset записується, не пригадую. Ну, давайте навіть не будемо ускладнювати життя з тим, ну, можна і задати його правильно. Я не пам'ятаю, як ті години, су в годинах позначаються. Zone offset. Давайте напишемо hours, minutes, тобто 2 і 0. Тепер буде все гаразд. Су в 2 години в нас, по-моєму, від UTC. Ну, зараз має бути вставка третього елементу. Тому що в нас можна багато вставити елементів. 20-те число з'явилося, але треба з тим попрацювати. Ну і це далеко не date of birth, навіть поточна дата. Ось. Таким чином ми з вами вставили значення, так? Як вставляти значення, ви вже бачите. І тепер питання в тому, як їх отримувати звідси, а отримувати їх звідси так само, як ми вже це робили з вами на етапі запиту. Я зараз показую це вам в такий спосіб. Ви маєте написати свій запит. Query. Запит ваш. Ну, давайте ми його також зробимо багаторядковим. Select from teachers. Потім можна сказати where. Там, наприклад, date of birth є більше, ніж або менше, ніж now. Менше, ніж, ну давайте так напишемо. 20 мінус 0,8. В якому форматі в нас там дата? Мінус 0,1. От якийсь такий запит. Я не знаю, правда, чи він виконається коректно. І можна в кінці ще написати там order by, при бажанні великому order by, там ID, якщо хочете. Давайте спробуємо виконати цей код. Давайте зразу будемо його тут і виконувати, це query. Отже, ми маємо з вами, вже тут не prepared statement, ми будемо виконувати запит. Для виконання запиту нам цілком підійде. Давайте я вам покажу, як робити запит, тому що це, по суті, головні задачі, які ви робите. Ви маєте просто створюєте statement. Ну, до речі, можна би було, перепрошую, і це також правильний варіант, який отут є, вставляти в запити, робити prepared statement. Тобто також отут вказувати то, по чому ви хочете фільтрувати. Ми зараз з вами так і зробимо. Prepared statement, оце query. От воно буде у вас query. І ви берете і передаєте сюди statement set date. Тут я вже не буду вигадувати щось. Date of
Year 2020, months 8, перше число. І добре. Вар. Так, гаразд. Вже не буду також ще заморочуватися особливо сильно. Взагалі такий формат, він має можливість конвертації. Чесно кажучи, не пригадую. 8.1. Date, date of birth. Потім ми говоримо get year. Date of birth, говоримо get months. Формат date у нас є. Давайте подивимося, які там є реалізації. А, він таки, вони таки хочуть, щоб це був в мілісекунди. Ну, в мілісекундах це. Давайте я тут зразу напишу long. Хай мені IntelliJ IDEA запропонує метод готовий, який повертає long. Або. Раз така історія, то напишемо той date в форматі, який передбачає сама ця 2021. Я думаю, воно його сприйняло. Хай воно і deprecated, але це. Так, зробили такий statement, задали. Виконали такий запит, підкреслюю, після того, як ми виконуємо такий запит, ми не просто маємо його виконати, а ми маємо зробити. Тут prepared statement, query то в нас є, але ми можемо також створювати prepared statement. Добре. Statement зробили. Після того, як ми його виконали, ми хочемо побачити result set execute query. Тут же, бачите, трошечки відрізняємось не execute на update, а result set. Назвемо його коротко result set або teachers. Не RS, а teachers. Було зрозуміліше. While teachers next, тобто якщо є там хоч щось, не порожня таблиця, бо студенти в нас нічого не виведуть, то ми будемо з вами виводити system out println, і давайте будемо там якогось одного teacher. До речі, ви можете собі зробити рекорд оголосити, яким назвати teacher, який буде мати ID int або там long ID, буде мати string first name, string last name, потім вказали йому local date. Ну, то взагалі то не local date бажано задавати, але хай буде date of birth, і вказали йому якусь позицію. От, тобто оголосили такого користувача. Коли ви робите запит, ви просто робите собі, оголосили, наприклад, list з teacher'ів, teacher list, і кажете new ArrayList, і вибираєте сюди викладачів, тобто teacher
list, навіть не так, teacher дорівнює new teacher, і туди вже вичитуєте дані з самого вчителя. Що це можуть бути за дані? Це в нас будуть з teachers, беремо get int, це буде його, або get int з id. Так, це має бути перше значення, яке буде сюди записане. Далі teachers get string. Слухайте, давайте так, напевно вам не зовсім зрозуміло, ID-шка дорівнює, давайте так запишу ліпше, так буде, ну, очевидніше код буде читатися, якийсь буде такий int first name дорівнює teachers get string, як в нас там правильно називається поле, first name, от воно так і називається, ставили сюди це поле. Аналогічно робимо last name. Last name. Тільки не це, це мають бути дві стрічки. String. String. В нас має бути date of birth. Date of birth дорівнює teachers get date, date of birth. І string position дорівнює teachers get string. Тобто тут вказуємо тип даних, який є в вашій базі даних, тип стовпця. І в нас там є position, наскільки я правильно розумію, так воно пишеться. І тепер ми просто створимо ще одного тут вчителя, як екземпляр. Teacher, який буде мати ID, first name, last name, і буде мати date of birth, і буде мати position. Єдиний нюанс, що date of birth має бути local date time, то в нас оцей time треба буде перетворити в якийсь формат to local date. О, перетворили. Вивели на екран, можна не виводити конче. Просто додали в teachers list, в ту колекцію, яка в нас є, і додаємо цього teacher. Після того, як це все виконалося, ми просто можемо зробити з вами teachers list for each. І беремо кожного з тих вчителів і sout teacher. Якесь отаке от щось схоже. Давайте виконаємо такий запит. Так. Параметр index out of range 4. Так, set date, там тільки один параметр, справді. Так, так, так. В нас в цьому запиту, як бачите, в запиті тільки один параметр. Тому ми кажемо, що тільки номер цього параметру. Це кількість знаків запитання, якщо умовно кажучи, рахуються вони від одного. Тобто отут в нас було знаків запитання 4, тому 1, 2, 3, 4. І до них звертаємося через 1, 2, 3, 4, коли вставляємо значення. 1, 2, 3, 4. Коли ми вибираємо, так, отут ми передали знак питання тільки один. І відповідно в нас номер його один. Ну це placeholder, знак питання, це на хлопський розум кажу. Placeholder, який призначений для того, щоб туди сам JDBC драйвер підставляв певне значення. Я виконую ще раз цей запит. Він виконався без. Єдине, що doesn't exist teachers. Так, гарно сказав, називається не teachers, а teacher. Таблицю треба правильно назвати. Виконалося все, як бачите, в нас вже є запити. Тобто ми з вами в цій програмі коротенькій зрозуміли,
ну, в ході цієї нашої бесіди. По-перше, спочатку ми підключили драйвер бази даних, до якої ми з'єднались. База даних – це умова того, щоб можна було виконати роботу. Я думаю, що ви вже вмієте запускати і створювати базу даних в MySQL. Тут я створював базу даних взагалі-то, але ви можете створювати її і тут таким самим чином, як і створювати таблицю, що я створював ось тут. Як бачите, в мене є також запит по створенню таблиці, який я створював табличку. Ось він є. Тут я просто перевіряв з'єднання з базою даних. Тут я вже вставляв значення в таблицю з вчителем. От вони є. Їх можна було просто би пересунути трішечки нижче, ближче до нашого з вами за ось він є. От такий от, ось така от особливість. І таким чином ми з вами зробили в кінці ще й запит до бази даних. Ось таким чином ми з вами. Чи є запитання по таких от операціях, які ми щойно виконали?